Новини спорту представляє та бадьорого ранку вам бажає. Амазонка українського спорту. Красива і сильна Тетяна Коб. Перша боксерка в історії, яка потрапила на Олімпіаду від України. Доброго ранку, Україна. Я Коб Тетяна Володимирівна з Волинської області, з міста Ковеля. Хочу побажати вам успіху і гарного позитиву на весь день. І хай Бог з високого неба дає все, що в житті вам треба. Бажаєш мати необмежені можливості? Отримай кредитну картку «Карт-бланш». Телефонуй зараз 0800 50 20 30. Ідея «Банк». Спонсор показу – «Тромбоцит». Швидка допомога при симптомах. Новини спорту далі у нашому ефірі. У студії Марія Пуговиця. Вітаю вас! На честь українського гімнаста Ігоря Радівілова можуть назвати елемент у спортивній гімнастиці у випадку його вдалого виконання на іграх у Ріо. Елемент в опорному стрибку, який може отримати назву за Радівілу, виконується обличчям вперед. При цьому гімнаст відштовхується від помосту і виконує три сальто з приземлення. Базова оцінка такого стрибка сягає 7 балів. Спонсор показу – тромбоцит. Тромбоцит – швидка допомога при синцях. Ворскла та Олександрія зіграли свої матчі відповіді у кваліфікації Ліги Європи. Про це і не тільки у нашому огляді. Ворскла та Олександрія залишають Лігу Європи. Полтавська команда на своєму полі мінімально поступилась Локомотиві – 2-3. Причому наприкінці першого тайму Хльобас не реалізував пенальті. А Олександрія хоч і змогла забити Хайдуку, проте знову пропустила 3 м'ячі. У кваліфікації Ліги Європи залишається лише Донецький Шахтар. Київське «Динамо» презентувало новий домашній комплект форми на наступні 2 сезони. Екіпірування білосиніх виконане у традиційному білому кольорі з елементами українських орнаментів, що символізують вишиванку. Щоправда, вартість новинки кусається. За обновку доведеться викласти з кишені майже 2000 гривень. Тепер олімпійці будуть отримувати медалі за катання на скейтбордах та приборкування хвиль на дошках для серфінгу. Міжнародний олімпійський комітет офіційно включив до програми ігор у Токіо у 2020 році 5 нових видів спорту. За олімпійський п'єдестал відтепер боротимуться серфінгісти, бейсболісти, скелелази, каратисти та скейтбордисти. Медальна програма Олімпіади також збільшиться на 18 комплектів. Чи залишаться після Токіо в олімпійській програмі згадані види спорту, поки невідомо. До Олімпіади у Токіо чекати ще 4 роки, а ось бразильська Олімпіада розпочинається вже сьогодні. Ми завершуємо цикл сюжетів про наших олімпійців знайомством з дівчиною, яка вміє за себе постояти. Тримайся, Ріо! Вперше разом з українськими боксерами-чоловіками на Олімпіаду відправляється дівчина. Тетяна Коб з Ковеля стала першою в історії українкою, яка поїде на Олімпійські ігри у жіночому боксі. Прорив Тетяни на Олімпіаду став несподіванкою, адже український жіночий бокс недавно пережив велике переселення народу. Його залишили багато лідерів. Але святе місце порожнім не буває, довела Коб. Дівчонки стали розбігатися по іншим странам. Як во всьому видів спорту, всі ж так роблять. Де удобні, де внимання більше уділяють. От. Ну, от удержались ми в цьому році. І в прошлом году удержались. Основний костяк остався от, спортсменів. Ну, добились от ліцензії, виграли ліцензію, слава Богу. Поява сильної боксерки у Ковелі не є випадковістю. Там створені чудові умови для тренування, і районний центр потроху стає центром українського боксу. Місце занять, зал хороший в Ковелі, тренажерний зал, кардіозал, зал боксу шикарніший. Вона молодець, витримала, витащила все це діло. Добилася учасниця, першої учасниці Олімпійських ігор України. Тетяна Коб явно однолюб. Ну, принаймні, у стосунках із тренерами. Віктор Вікторович, її перший і, певно, останній тренер, з нею вже 13 років. Він, як ніхто інший, знає, як треба налаштувати підопічно. У нього є багато унікальних методів. У хід навіть ідуть рушники. Ну, буває так, що в перерві скажеш, пацієнт, зараз вибрушу з ним, будеш виконувати задачу. Виконує, виграє. Тут і все. Що там?
Все просто. Тетяна Коп лише в рингу така грізна, а в житті мила і добра дівчина. Мухи не образить, бо тренер не дозволяє. Пускати у хід кулаки можна лише в залі, а за його межами битися не можна. І він нам категорично забороняв це робити і сказав, якщо таке десь знає, почує, вигоне з секції. Тому не доводилось. Він казав, потрібно вміло виходити з таких ситуацій. Волинянка дивується, чому досі є ретрогради, які вважають бокс не жіночим видом спорту. Синці прикрашають не лише чоловіків, а тепер є гарним спортивним макіяжем і для жінок. Вона їх не соромиться. У мене вже неоднократно в тренувальному процесі з'являлися то синячки, то ще щось. Для мене це не страшне і нічого страшного, якщо буде щось синяк. Краще, хай буде синяк, але медалька на груді. До Ріо від українського боксу поїдуть четверо чоловіків та одна дівчина. Це може для кораблів присутні жінки проблема. У нашій команді Тетяна її прикраса і берегиня. З кулаками, але добра. Вона усім бажає добра та перемог. Отаке у нас добро з кулаками. Хочу побажати чотирьом мальчикам нашим, які їдуть також на Олімпійські ігри, здобути медальку. Також не тільки боксерському виду спорту, а й різним видам спорту, які їдуть на Олімпійські ігри. І також, щоб тримали за мене кулачки, підтримували мене і вболівали за мене. Спонсор показу – «Ідея Банк». Кредитна картка «Карт Бланш» – твої необмежені можливості. Церемонія відкриття Олімпіади відбудеться на легендарному стадіоні Маракана. Саме таку назву носить один з двох кластерів, з якими ми вас сьогодні і познайомимо. Кластер Маракана прийме найбільшу кількість атлетів, адже тут пройдуть змагання представників королеви спорту – легкої атлетики. На самбодромі, де бразильці зазвичай показують, хто з них краще танцює запальний танок, відбудуться змагання зі стрільби з лука. Позмагаються у цьому кластері і волейболісти. А ось кластер Деодоро є найбільш контрастним з усіх. До нього одночасно завітають головні відчайдухи Олімпіади та головні аристократи. Перші – це учасники змагань з маунтінбайку та BMX. Компанію їм складуть головні шибайголови на воді, учасники змагань з висувального слалому. Аристократи завітають до Національного кіноспортивного центру та Національного центру сучасного п'ятиборства. А ще у кластері Деодора можна буде побачити найспокійніших людей Олімпіади. Національний центр стрілецького спорту прийме тих спортсменів, у яких ніколи не тремтять руки. Що ж, побажаємо нашій олімпійській збірній натхнення та гучних перемог. Вболіваємо за Україну і до зустрічі у понеділок. Спонсор показу – тромбоцит. Швидка допомога при синцях. Бажаєш мати необмежені можливості? Отримай кредитну картку «Карт Бланш». Телефонуй зараз 0800 50 20 30. Ідея «Банк».